Всім привіт, вітаю вас на каналі СВІТ. Сьогодні продовжуємо проходити Hogwarts Legacy. Всім, хто дивиться цей стрім в прямому ефірі, вітаю вас на каналі, радий вас бачити, запрошую в чат, буду радий з вами поговорити і поспілкуватись. Якщо дивитесь цей стрім запису, передаю вам привіт, залишайте свої коментарі. З задоволенням їх почитаю, залюбки на ваші коментарі відповім. Так, власне, зараз я прибираю фон. Ігра у нас показується, з налаштуваннями все окей. В цілому можна приступати до стріма. Так, погнали. Сьогодні у нас по стріму, наскільки я пам'ятаю, нам потрібно буде знайти і створити наймогутнішу в ігрі паличку, яка нам поможе пройти сюжет цієї гри, без якої ми не впораємось. Привіт, Шадовскай. Так, загрузочка. В смислі, що за механіка? Про що ти говориш, я зрозуміти не можу. Так. Що тут у нас по завданням, давайте глянемо. Да ось цей квест сюжетний. А, от ми прям біля нього, до речі, між тим. Нам і далеко йти, в принципі, не потрібно. Ось. Ну так, на минулому стрімі ми її ловили, нічого. Hello, Mr. Ollivander. I wondered if you might be able to help me with something. Good to see you, my young Ravenclaw friend. Allow me once again to express my family's gratitude. They were pleased to learn that the wand Richard Jackdaw disappeared with those many years ago had been located, even if it was somewhat unusable. Непридатною. Now, I received an owl from Eleazar, Professor Fig. He was a bit cryptic, said you need to have a special wand crafted, that you'd bring me the materials. Yes, sir. I have them here. Oh, my. How extraordinary. Remarkable design. I will be honest, I have never crafted a wand in this fashion. Ага, він буде створювати Repaired паличку. broken wands, of course, but this is something else entirely. Keeping me on my toes, aren't you? I think I can work with what you've brought me. Let me see what I can do. Зараз будемо паличку створювати, ну цікаво. Я бачу, що доскай твій скрін, я бачив. It is done. Готово? Ну це не бузинова паличка, звісно. I should warn you, I've never seen a wand like this before. My suspicion, as Professor Fig implied in his letter, is that it serves a unique purpose. I doubt you shall find much use for it otherwise. I understand. Thank you, sir. Ага, тобто використовувати безпосередньо ми її зможемо рідко, я так розумію, да? І то тільки по сюжету, судячи з усього. Опа. I'm afraid
you're on your own. I've ensured that we have a moment to ourselves. Oh, come, come. No need for such theatrics. In light of what Ranrock now knows, you must agree that our interests are aligned. Our interests will never be aligned. В мене воно вже було. You В would одному let із спогадів. goblins take what is rightfully ours? The final repository belongs to wizard kind. We would be fools not to work together. Та ні, тільки не з тобою, чорт, ти поганий. What's that you've got Паршивець. there? Might this sudden visit to the Wand Maker have something to do with our mutual pursuit? I have no idea what you're talking about. That repository is my birthright! Charles Rookwood wouldn't have wanted you near it. The arrogance. Should have known better than to try and reason with a child. I've always said, children should be seen and not heard. Ти би паличку не опускав? А ти мудак. Украв мене, гад. Так, щас комусь навалять доведеться, я так бачу, да? Лови. Лови. Лови, дружок. В принципі, мені подобається, як вони з одного удара помирають, майже. З двох, якщо бути точнішим. Лови. Інсендіо. Сильний мать твою, гад. Лови. Так, поки що я нікого більш не бачу. Поки що не бачу нікого. А пробіл треба клацати, ага. Клятий ухвот, ублюдок, я його завалю зараз. А, він свалив, гад. Лови. Так, мінус жінка. Чоловік, отлично. О, він в куток головою вдарився. Прекрасна смерть. Клятий негідник. Лови. Інсендіо, отлично. Задовбали.
Отлично, спалив. Лови, дружок. Отлично. Expelliarmus. Depulso. Мінус іще. Так. Зараз буде ще один раунд з Руквудом, да? Все-таки Авадою питається мене убити, гадьониш. Руквуд, ранрок. Кай. Руквуд, лови. Він майже мертвий, в принципі. Убив? Сподіваюсь. Да, здолав, виходить. Все, нема Руквуда більше. Мінус один злодій. Прекрасно. Блін, круте завдання, однако. Rookwood's reign is finally over. I need to send an alternati right away. Так, мінус один виродок. I need to get back to the map chamber and tell Fig what happened. Да, лута тут, мать його, не горюй. Героям слава, Володь. От якраз таки, що тут сказати, що він одного із головних злодіїв здолали, ще один залишився. Так, розрив другого рівня. Як фінал Гаррі Поттера? Ну, до фіналу тут ще далеко, Шадоумен. Привіт, вітаю. Ну, власне кажучи, Шадоу, це те, про що ти її запитував. Один із них. Один із двох. І ще одного залишилось піймати, в принципі, і... Не буде їх взагалі в цій грі. Так, а хто в нас тут? А пташку треба розблокувати. Да, красива битва, трошки нагадує фінал, само собою. Є певні відсилки все ж таки. Є відсилки. І це ж я ще й не використовував ту саму могутню паличку, яку ми скрафтили. Прекрасно просто. Більше тут нічого немає. Да тут лута піпець, подивіться скільки жесть. Надо його все забрати, це все діло звідси. Не можна ж так просто лут залишати. Без нагляду то. Так, мені зараз на мітлу потрібно. Да я не думаю, що ще десь тиждень, скоріш за все, фінал швидше настане. Не так довго, звісно, можливо пару днів, не знаю. Shadow Sky. Я ж перший граю, я не можу тобі сказати, коли фінал буде. Я не знаю, на чому тут ігра закінчується. А як мені сюди... Я хочу лут забрати, але мені... О, дали, отлично. Revelio. Так. О, а що там, негідник який? Щас ми його теж завадимо. Целом. Ну нормально, Шадоумен, нормально так. Фармиш, да, чисто? Чисто Шадоумен на фармі. Володь, як справи, розповідай. Ага. Ага, зілля в мене максимум, того й не можу нести, тут зрозуміло, в принципі. А таких речей ще можу взяти трохи. А що в скрині було? А, 90 монет, зрозуміло. Тут пройти ніяк, так? Revelio. Я бачу десь тут негідника якогось, зараз ми його підемо наказувати. Десь він тут недалеко. Метелика, ну-ка за метеликами прослідкувати. Так, а метелику тут знизу у нас. По ідеї, щас вони нас кудись приведуть до чогось цікавого. Ідемо за метеликами, вони нас кудись приведуть. Так. I don't like the looks of that encampment. Ага, на ту сторону.
Треба трохи ноги промочити, да, я так бачу. Нормально, Володь, це хорошо. Ага, ось і лут, власне кажучи. Колекцію. О, красиво, до речі, красиво до колекції. Диван такий непоганий. Гарний. Гарний, симпатичний диван додали. Симпатичний. Так, по квестах. Ага. Так, мапа. Зараз ми прийдемо туди. В якому сенсі, що я читав Shadow Sky? А, тут і Володі. Я поняв. Тут і не до мене, окей. Буду мати на увазі, Shadow Sky, буду мати на увазі. А старові бредні? То він так жартує, Володь. Так, народ, мені треба на хвилинку відійти, я зараз відлучусь, зараз повернусь. Почекайте трохи. Так, стрімер на місці, власне. Зараз я всядусь і продовжимо. Так, ось і картографічна зала. Victor Rookwood is dead. He confronted me as I left Ollivander's with the Keeper's wand. I had to defend myself. Godric's heart, are you all right? I know you're well able to defend yourself. I've seen it often enough. But Rookwood himself... Він отримав те, на що заслуговував. He destroyed so many lives and he wouldn't have stopped. I'm glad I was able to put an end to him. You're right. He wouldn't have stopped. You did what you had to do. The wizarding community owes you a great debt. Thank you for saying so, Professor. I'm ready for what's next. All right, then. The Keepers have been waiting. You have completed all of our trials, and you have done so under circumstances even I did not foresee. You understand now why all of this was necessary. The portkey, the vault, the locket, the book, the trials. To ensure that one with the ability you and I share would make the same choice that San, Neve, Charles, Та норм, and Володь, I зійде. did. Now that you have witnessed my memory, you understand all that is at stake. Not everyone is what they seem. As you know, light does not exist without shadow, nor shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Even the most well-meaning and competent amongst us cannot possibly know the consequences of manipulating what should be beyond our reach. What lies in the repository must never be released. Resist the temptation to destroy or control it. The magic that you have so carefully honed must now be used only to protect the secret we keep. You have the wand. You will know when to wield it. We leave our legacy
in your hands. Ти правий, Володь. А, так це воно і є? Все, воно прям під мапою було? Офігеть, тобто сховище весь цей час під нами було, жесть. Я думав, буде якесь інше місце, але я не догадувався, що прям тут. Please meet me as soon as possible. I received an interesting hour from Joanna Bickle about Harlow. We can only hope that we're not too late, and that we find nothing but a repository undisturbed beyond this door. Так, давайте сходимо до Наті спочатку, поки сюжет перервемо. Ох, ідіть у мене тут. Остання битва Гарлоу, значить зараз ми ще одного негідника прихлопнемо. Давайте Оу. А я хочу цей квест виконати поки що, ні. Гарлоу поки відкладемо, мені цікавий цей квест. Якщо це те, про що я думаю, ви зараз будете мати прикольний сюрпризик, так би мовити. Стосовно того, що писав Вастар, Володь, тут треба зрозуміти, що Астар здебільшого жартує, так що це таке діло. Just the person I was hoping to see. Ну тут і даєш, що довскаю, тут і даєш, звісно, завірюга, жесть. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Був радий допомогти. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the Three Broomsticks. Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Варто розширити коло знайомств. Highwing is nice company, but perhaps it's time to add a few more friends to your circle. I am starting to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone, and share Highwing. Ну, непогана статистика, я б сказав, Володь. Щось було чутно від твоїх батьків? I don't suppose you've heard anything from your parents, have you? I haven't, but I'm perfectly fine with that. Чи розповіла ти бабусі, що ми знайшли сничків? Does your gran know that we found the Snidgets? I couldn't hold it in any longer. I told her everything. She was livid that I'd been anywhere near the poachers, but she confessed that she was rather envious about the Snidgets. Бережи себе. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, Це не той квест, successfully. про який я I'd подумав, rather на think жаль. you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. Ну да, це трохи не You той and I квест. should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwing can join us? Да, завдання завершено. Ну це не той квест, про який я думав, насправді. Так, літаюча тварина. Ну да, в нас тільки одна літаюча тварина. Що в нас тут ще по завданням? Щас глянемо. Так. Остання битва Гарлоу. Давайте покладемо кінець цьому негіднику. Ого, а тут у нас... А тут у нас, да, відкрито, можна сказати. Так, сюди. Окей, Шудовська, окей. Так, а що це у нас тут за негідники біля поселення намалювали? Щас підемо розберемося. Так,
Мінус. Отлично. Ain't legs. Пауків прикінчив. Так, сідаємо на нашого громадного красення. І погнали. Так, затаранив. Ха, прекрасно. Люблю цю тварину, вона прекрасна. Вона просто прекрасна. Навіть паличку доставати не треба, можна просто всіх перебадати. Так, а тепер би злізти з цієї тваринки. О, прекрасно, супер. Там ще й на берегі негідники є, де вони там, покажіть їх. Блін, піти шолі їх і наказати теж. А, то жаби, не буду жаб чіпати, нехай живуть собі спокійно і мирно. Так, очікуємо. Are you ready to finish Harlow? Погнали. I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come Да, from звір Mrs. Bickle. топовий. Ну тут буде ще один звір прекрасний. І я сподіваюсь, мені дадуть вам його показати. To ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Я готовий. Agreed. Let's finish this. Brilliant. Harlow's reign ends today. Perhaps we ought to inform Officer Singer of our plans. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Are you concerned she might tell your mother? Indeed she will, but so be it. I am tired of hiding it from her. My mother needs to understand that I will not be safe from the Ashwinders until everyone is. I shall pursue them until they are finished, and I think she knows that. As do you. Це було не за день, це взагалі. Keep an eye out. Harlow is likely around here somewhere. I sense he is close. Where is he? I do not know. We should look around. Так, назад. Це було не за день. Ashwinders, we were right. Do you really think you can do us to Canada for a very long time? You will pay for your deed. You're going to regret that. Є ще щось? Так, добить. Лови. Угу. Тащило, да? Лови. Мразь. They got what they deserved. Come now, you can do better than that. А от і Горлов. Can't you? Little Nat Sione, innit? And her excruciatingly loyal companion. You two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. Ну давай, давай. You're not even trying! Тут треба клікати зараз, треба переклікати цього чела. Мінус. Провіряйте. Ні, ще живий. Та ладно, як так-то? Не живий ще. Алло. Мужик.
А він хоче мені в удар в спину нанести, так? Ну, вона виживе, але вона ранена дуже сильно. Цікаво, він заюзав круцію, тому що я заюзав його, ілі... Так і мало бути. Я думаю, так і мало бути, скоріш за все, по сюжету. Yes, mother. I feel fine, and it would do me good to see my friend. Ага, це в нас лікарня хогвартська. I know, mother. Revelio. А можна поговорити? It is good to see you, my friend. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Дякуючи тобі. Only because of you. How are you feeling? Well, I've had better days. Ну він хотів у спину мене But вдарить, nurse says that I am факт. on the mend. Тично. I'm sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... Не думала про це, просто діяла. You did what came naturally. I suppose it was instinct. Yes. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty. Of course not. There was nothing that you... Oh. Oh my. I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice based on instinct. My father, you, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? Taking down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Так. Thank you for coming to visit me. Ще з одним It is негідником always покінчено. good to see you. Цікаво, чи ще якісь квести будуть, чи ні. А по талантам в мене все розподілено, цікаво. Та, все розподілено. По квестам. Останнє сховище, погнали. На мапі. Так, тут нам потрібно... Ні. Тут нам потрібно ось сюди ось. І картографічна зала нам потрібна. Шадовська, качай краще Мауса, він круче буде. Ти фігню робиш, що сотку качаєш. Кидай сотку, качай Мауса, я тобі кажу, кайфанеш від танку. Там суцільна броня. Що це таке? Ну, можна назвати це невеличким багом. Після того, як ця кімната... Тут же ж постійно, коли ми бачили перед собою картографічну оцю карту, просто коли карту бачили світу, тут же ж у нас Хогвартс був позначений отаким ось полум'ям. І от коли оце місце трансформувалось в такий ось спуск, то ця штука тут і залишилась, там де Хогвартс показувався. Тобто, можна сказати, да, такий невеличкий баг, але в цілому не такий критичний, я б назвав би.
А в тигра це в якого, Володь, в тигра? В якого саме? В другого чи в першого? I should hope that the enchantments protecting the castle would protect against an incursion from below. I fear they may not. Although, if they don't now, I can assure you they will in the future. Were you Тигр able to 2. reach Professor Weasley? I was. Hopefully she and the others will arrive soon. They know where to find the door through which we entered. Ну, це доволі непоганий показник, Володь, я б сказав би. 8 секунд непогано доволі таки. I wonder if Ranrock is here. Let's go. Погнали. А ось і фіналка, по ідеї, хлопці. If his loyalists are here, he cannot be far behind. You and I have faced worse, Professor. По ідеї, це фіналка. You can't stop us. Let's get it. That was meant for me. Not quite. Там мразь. Лови. Отлично. We need to press on. Ranrock must be here somewhere. This drill stands between us and him. We need to move it. I shall hurry. One moment. Let's go. О, це було депульсо. Мощне депульсо у мужика. Да-да, у нас теж в тигра первого ДПМ лютий. У тигра першого у нас лютий ДПМ і хороша броня. А є ще тигр П, у нас у вас теж должен бути. А от тигра П, в нього з бронею погірше буде. Ну ДПМ плюс-мінус, як у тигра первого. Ти що, жартуєш, Shadow Sky? Як він в тебе може бути ватний? Це один із самих броньованих танків в ігрі. Алло, Shadow Sky. Бляха, тут що забувся, йолопа. Кусок. Це типа зараз мені в обличчя дали, да, получається? Мать твою, ви мене бісите, тварі. Давай виродок нагалімий. Так, наче з усіма розібрався. О, випробовування якесь пройшов. Так, випробовування. Що за випробовування, то я пройшов. Битва. 95% майже круто. Ага, здолав 10 тролей, прекрасно. Тепер треба здолати 15 тролей. Ще круче. Ну, таке буває, да, Shadow Sky, таке буває іноді. Ого, ніфіга собі його апнули, це тепер імба, мать його буде, Володь. Professor, that wall, that's the way forward. Very perceptive, my young friend. It worked. Let's go. 200, скільки? 250. Ну слухай, хороший яп, я вважаю, Володь. Must be getting closer to finding the repository. I fear you're right, Professor. There's nothing we can do but keep searching.
А плюс, Володь, знаючи, що у вас 8 до 10 попадають, то да, це дійсно потрібний яп, я думаю. More goblins up ahead. What have we? It's the students and their professor. Fighting since before you were born. You are terribly up there. Surely you can see that. Лови, мразь. Лови. One less human to fight. You two against Ranrock's army. Ага, все, мінус. Отлично. Чи ще не все? Мінус. Поламав. Ну, це можна було і в битві використати, ну ладно, окей. І зараз не добиться, в принципі. Таке у вас частенько теж буває, Володь, да. Це бомбарда була зараз? Да, я сам іноді такі ситуації ставав, коли хтось стріляє рандомно і челом урон наносить колосальний. Або ваншотить, або просто урона дофіга вливає. Ох, які тут гоблінів, жесть. У мене водокадавр скільки не буде. На них всіх. О, нам на допомогу прийшло, я бачу. Прекрасно. Ага, це їх всіх професор Візлі покликала. The goblins have somehow evaded the castle's defensive charms. А Блек буде тут? Чи йому взагалі пофігу на те, що відбувається? We shall make quick work of them. They got this. Махач прям епічний махач. Гоблінів просто сотнями. Блін, ну реально крута битва, да? We're in the thick of it now. Also, Beast is in charge. А, ладно, окей. Без заперечень. Я думав, мені зараз доведеться їх оголошити всіх. Ну, можна і так, в принципі. А тут зараз будемо ми битися, напевно. I want one less human to watch. That's embarrassing, isn't it? No! This doesn't hurt. Let's get it. Лови своєю же зброєю. Look out! Another troll! Ой. This one's worse than the last two. Ой. Stop him! Троль, да? Лови троль. Лови, дружок. Explode nice of you to stop. Cover up wide. Coming back this way. Let your best. Професора, напевно, офігувають від того, що студент зараз з Авада Кадавра, Імперіо, Круціо, тут, блін, жесть робиться. І професора такі стають звичайними чарами. Оу. Я думав, він його щас жахне. Ну, повезло професору, звісно, повезло. Блін, махач прям жесть. О, ОІ, у мене, до речі, є ОІ, Володь. У мене, до речі, є цей японець. Цей японець... А, це, до речі, могутнє закляття. О, покращений стиль придбав собі, красавчик. Подобається тобі? Я думаю, мужики трохи не встигнуть зараз. Ой-ой-ой. Не встигло, да? Обідненько, обідненько. Блін, махач просто крутий. Неймовірно зробили, дійсно, постановку цієї битви, неймовірно круто.
О, зараз теж буде не дуже сумно. Зараз теж буде весело. Крута постановка битви. Не прям супер-мега епік, но... чудесно поставили, мені подобається. Ага, це оця паличка нова, да? Ага, ось та штука, яка тут була захована. We made it. I'm relieved we got here before Ranrock. Ну, я думаю, ви рано I can't радієте. believe this is it. The repository has been under the castle for hundreds of years. Think of all the pain that created it. This is what Miriam, George, your friend Lodgok, and countless others died for. Miriam believed this forgotten magic could be used for such good, but she did not know the risks. She did not see what the Keepers have shown you, what Isadora showed you. You are now the keeper of whatever power it holds. What do you intend to do with it? Я лишу це тут. I plan to leave the repository as it is. I'm pleased to hear that. I've been thinking. What is it, Professor? I spent all year trying to keep our journey a secret from everyone, including Professor Weasley. But now I wonder if I should have shared it with her, and the others, sooner. Trusted them more. The Keepers wanted this secret to be locked away forever. How long will you keep it? Я буду берегти цю таємницю завжди. The Keepers were right. The risk of using this magic is too dangerous. It is my responsibility alone to keep it safe. I understand, but you are not entirely alone. I will do all I can to help you. Ну да, нам зараз трохи заводять. The arrogance of wizard kind. Goblins built this repository. It belongs to us. Enough, Ranrock. It was never yours. I've been wanting to play with this. Паличка прекрасна. Miriam's wand. If she'd simply handed over the container, all of this could have been avoided. Foolish, self-important witch. Seems you were two of a kind. She didn't know when to give up either. Я так бачу, сховищем тепер доведеться інакше вчинити, ніж я планував, да? Чортов ранер. Ти мать твою заново, виродок ти такий. Професор? Він його вбив? Да ладно. Серйозно, мінус професор? Ця штука ламається? Ні? Ні, здається.
Тихо. Що робить? It's feeding off the power from the repository. Воу. Ти в сенсі Авада Кедавра не подіяла. В сенсі Авада Кедавра не подіяла, ви очманіли? Я щас підійду до тебе, почекай, я щас мать твою підійду. You can't stop me. Я щас мать його підійду до тебе. Ага, ладно. Нормально? Получив, приємно. Так, куди там мені далі? Ага, там щось він завалив щось. Так, далі сюди, ага. Зілля, воно в принципі не завадить, я думаю. О, фінальна битва. Да, шкода професора Піга, звісно, дуже шкода. There's nowhere to hide now, Ranrock. Confringo. Window. Depulsor. Accio. Not so powerful now. Прямо. This cannot be happening. Now. You will die. This ends here, Ranrock. You think you can stop me? Confringo. Expelliarmus. Glacius. Depulsor. Ти фіга собі. Glacius. Трієчка, давай! Ні, не хоче діяти. А якщо так? Безкорисно. Expelliarmus. Confringo. Window. This is the progressive thing. Imperial. Leviosa. Glacius. Bombarda. Incendio. Ага, наче здолав. Сорі, чат не читаю, бо тут не можу зараз читати. А Авада Кедавра в даній ситуації безкорисна просто. Accio. Bombarda. Отлично. Glacius. Попав. Угу. Я вже не можу, на жаль, попасти. Arresto Momentum. Leviosa. Confringo. О, отлично. Так, здається, йому хреново стало. Там щось подібне у Відьмаку буде, да, Володь?
Паличку сюди верни. Да, професора, звісно, жалко. Так, і що нам з цим всім робити тепер? Сховища більш немає. Ранок його, виходить, вивільнив. Треба щось робити з цією ситуацією. Оу, ха, прикольно, ти придумав. А що за закляття там? Що це за сварочне закляття, а? О, професор Пік, він живий! Professor! А, це вони ремонтують, типу, я так підозрюю? А професор, ти живий? Professor! Miriam. Угу, її паличка. Miriam would have loved you, my young friend. The wizarding world could not be in more capable hands. Да, ми його, на жаль, втратили. Трошки сумно, да. Цікаво, що у нас далі буде. Ага, відосик. Professor Eleazar Fig. I dare say he was a beloved professor to many of you, certainly a long-standing colleague to his peers. A famed adventurer and seeker of knowledge, he built a reputation charging into the unknown, brazenly disregarding both discretion and safety, providing perhaps a rather unfortunate lesson for us all. His devotion to adventure was rivaled only by his dedication to Hogwarts. And of course, to his wife, Miriam, whom we lost much too soon as well. Yeah. Ну да, таку невеличку драму розіграли, так би мовити, Володь. Of all of us. He could be deviously clever, possessed a brilliantly inquisitive mind, and was the most loyal of friends. But perhaps it was his remarkable courage, for which we will all be forever indebted to him. If not for Professor Fig, well, I can say with confidence that if not for him, many of us, let alone Hogwarts, would not be here today. Ну да, це фінал, Those that виходить. knew him best will agree that we must now honor him as only Hogwarts can, by wisely, resourcefully,
justly and bravely facing all that lies ahead. To Professor Fig! Can't believe we lost Fig. I didn't know him as well as you did, but I know he was a good man. Glad Weasley spoke for him. She honored him well. Fig will be well remembered. I wish the same could have been done for my uncle. I wonder if there's a chance Anne would meet me. Sebastian, I can't imagine what you and Anne are going through. Perhaps you'll hear from her soon. I hope so. I'll let you know. Sebastian, there's something you should know. It's to do with Victor Rookwood. I heard a rumor that he confronted you outside of Ollivander's. Sounds as if he faced quite a fight. The rumors are true, and I did, but it's not that. Just before Rookwood attacked, he uttered something familiar. The same words Anne heard before she was cursed. Children should be seen and not До речі, так. Цікавий момент. It wasn't one of Ranrock's loyalists who cursed Anne. It was Rookwood. Це Руквуд прокляв його сестру, получається. This can't be. It was the loyalists. It's always been them. The night Anne was cursed, all she saw were goblins. Once Rookwood allied with Ranrock, Isadora's estate became of interest to them both. That's why Rookwood was there the night Anne was cursed. He was working with Ranrock. When he saw your sister, well, he didn't. Да, ось воно в чому получається. And she's never been the same. So cruel. Rookwood deserved what he got. Я тоді навіть не звернув на це увагу, точно. Я ж забувся вже це все. I suppose I owe you an apology. All this time I thought goblins were the enemy. But it was never that simple. Ominous said he's spoken with Anne. I wonder if she'll see me. I'll find out and send word when I know more. А ще діалоги будуть з кимось? Цікаво. О, весна прийшла. Ха. Тут ми вже бачили в цій ігрі зиму, осінь, ну і весну тепер побачили. Так, на цьому виходить все. Головний сюжет пройдений. Вітання, історія Хогвартс Легасі завершена і шкільний рік досяг свого кінця. У зв'язку з наближенням випробувальних екзаменів, тепер саме той час, щоб переглянути поступ довідника. Досліджуйте світ, завершуйте будь-які незакінчені лінії стосунків та побочні квести. І завершуйте свій довідник, як вважаєте за потрібне. Ага, зрозуміло, окей. Ага, винагорода в мене якась є. А, ну да, точно, за випробування пройдені. Да. За пройдені випробування в мене якраз таки є винагорода. Її можна забрати ось в цьому меню. Завдання. Ось у нас винагорода. Завершити 14 квестів. Намисто з каменем. Прикольна штука. Так, а ну-ка, спорядження. Так, спорядження. Хочу глянути, зовнішній вигляд треба змінити. А ось воно виходить. О, прикольно, до речі, місто виглядає гарно між тим, мені подобається. Класна штука. Тут у мене нічого немає, да, тут нічого немає. Shadow Sky, да, я сам рішу яку ігру, окей. Так, ну да, квестів більше у нас не залишилось сюжетних. Є тільки парочку доп-квестів і все. На цьому все. Так, мені цікавий один момент, я хотів би перевірити зараз. Випробування. Кімната, да.
Ні, не кімната, мені треба мій збірник. А ну-ка, тут тварини всі знайдені, да, всі, виходить. А я так розумію, о, лист прийшов. Так, а це якраз таки квест від Себастіна у нас появився. О! Поговорить з професором Візлі. Ага, і ще, значить, не все пройшов, да, і ще є квестики певні. Давайте спочатку з Себастіном зустрінемось, да. Ну, сюжет головний пройшов, в принципі, можна ігру вважати пройденою. А там далі такі квести залишились уже, скажімо так, не настільки важливі. Так, давайте зустрінемося з Себастіном. А ось і Себастін якраз таки. I'm glad you came. Sebastian, I received your owl. What's happened? Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Можливо, вона повернеться. Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. Головний кінець ще попереду, я зрозумів, Настя. But I can try every day to make up for it. I owe you an ominous. Це, напевно, після екзаменів, я так розумію, да? Well, it wasn't easy. But I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I'm glad you came to Hogwarts. Так, один квестик закінчено. Один із побочних квестиків. Так, пропоную зараз сходити в магазин, мені треба непотріб спадати, у мене дуже багато непотреба. І є вірогідність, що іще деякі квестики додавляться, зараз перевіримо цей момент. Тут є один цікавий момент, який я хочу перевірити, і я сподіваюся, що мені дадуть його на стрімі показати, там буде епічний моментик. Там буде реально епічний моментик. Тільки треба до цього моментика, щоб ігра нас довела, так би мовити. Привіт, Владос. Ні, не бачив. Так, непотріб. А ось він весь цей непотріб. Треба зараз його торговцю скинути. YouTube сповіщення не прислав, тому, Влад, я не бачив твої підписки. Так що, сорі. Так, ні, мені не баб потрібні, мені завдання. Блін, щось у мене очі побалюють трохи, таке буває іноді. Ну ладно. А ось, да. Поговорити з професором Візлі, погнали. Це нам десь треба... Ага, куди телепортнувся, не зрозуміло куди, прекрасно. Але дякую за підписку, Влад, дякую за підписку велика. Ага, ну я в принципі недалеко телепортнувся, давайте трохи пройдемось. Тут нам в цілому недалеко йти. А я можу тут? А, да, можу, прекрасно. Зараз ми ще й скоротимо наш шлях. Так би мовити. Головне студентів не здавить на цій машині.
No need to race Тихо. now, my friend. Так, а можна, будь ласка... А, буковка Б точно. Не те натискаю. Я вже забув, як з них злазити. Ага, я бачу, обходить дуже довго. Так, добре, окей, обходить не варіант. Зараз тоді телепортуємось. Да, тут обходить довгенько буде. А ось сюди, ось, в захисну вежу телепортуємось. Ну да, звідси вже поближче, звісно, буде. Зараз трохи пройдемось. Чуть. Everyone knows you can't conjure. Так, ну в принципі, ось тут за цими дверима і нас чекає професор Візлі. О, тут лут є. Прекрасно, давайте ось сюди. А можна, будь ласка, вийти? Дякую. Так, тут ще є що забрати, до речі. Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even helped Mr. Ollivander track down a family wand. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Sweeting. It's nice to see her engaging more with her classmates. There have evidently been Snidget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, 2 Hogwarts students are behind it. I'm certain I don't know what... No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. Ага. Ну да, це, так би мовити, кодекс наш ігровий. Вона перевіряє, наскільки ми його заповнили, як я зрозумів. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us. Так, з професором поговорив, а ще квести будуть цікаві чи ні? Ага, тобто... Ну, іспит ми ще не пройшли, виходить. Як я розумію. Ой, Володь, не люблю я цю серію ігор. Far Cry, це, блін... Терпіть їх не можу, чесно кажучи. От єдині ігри по Far Cry, в які я зіграю, це перша, друга, третя і все. А, і ще й Primal. 4, 5, 6 і все, що далі йде по копірки, я їх проходити не буду. Хрінь повна. Просто ігри максимально однотипні і нецікаві. Так, ага, і ще один квест є. Йти до великої зали, окей. Щас сходимо. По Far Cry, да, перві 3 частини пройду, також пройду Primal і на тому з Far Cry закінчу, бо... Зробили з серії кусок говна, чесно кажучи. Просто штампують по копірки одне й те саме, і сенсу від цієї гри вже ніякого, як на мою думку, і немає. Так, а куди мені тут потрібно, до кого підійти? Ага, ось.
А, це типу іспит? Ха-ха, я зрозумів. Більш всього мені в Far Cry і Primal подобається. Сама, на мою думку, цікава частина така от. Жодної не грав, ну. Ну я рекомендую, Володь, тоді в третю зіграти спочатку, щоб побачити, власне кажучи, щоб зрозуміти, власне кажучи, чому я так погано висловлююсь про цю серію. О, це Богарт, здається, чи хто він там? Зіграй спочатку в третю, а потім четверту. І коли зіграєш п'яту, ти поймеш, що я так висловився. This year we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. Allow me to finish. The loyalty of Helga Hufflepuff. The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup... Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less. Well, it would seem that it certainly merits, I'd say, 100 points to their house. Wouldn't you agree? Ah, yes. Thank you, Professor Weasley. Так, нам 100 балів нарахували за мої пригоди, так би мовити. I suppose we have our winner. Ага, це ті, кому ми допомагали, до нас підбігли, я так зрозумів, да. Да, це з тим психом, Володь, да, з ним. А, ось і кінцівка, про яку Настя згадувала якраз таки. Ось і кінцівка. Блін, чесно кажучи, я аж і не віриться, що я вже цю ігру пройшов. Прекрасна гра, хоч бери і перепроходь її ще раз, хоч на новій грі плюс перепроходь. Цікаво, чи є тут нова гра плюс, треба буде подивитися. Так, добре, давайте скіпнемо субтитри. Ну, я думаю, після субтитрів також можна буде грати, типу, да, можна буде далі продовжувати. Тут то ми завдання закінчили, кубок гуртожитків, да, наш гуртожиток в цьому році, я так розумію, переміг. Ну, субтитри тут символічно чисто представлені, да. Завдань у нас, ну, додаткові квести залишились. Я так розумію, ще на мапі можна додаткові квести побачити, якщо вони залишились тут. Ну да, можна далі ходити тут, а, власне кажучи, досліджувати світ, якщо його ще до кінця не дослідили. А, це гарпоріг, це я його вже ловив, да. Перегони на мітлах. Кнізл тут у нас живе. Ну, світ у нас, можна сказати, майже до кінця досліджений без малого. Єдине, що ось ці, дивіться, дві зони.
Недосліджені геть. Бачите, подивіться, от таке відчуття, ніби туди можна потрапити якимось чином. А яким чином на ці зони потрапити, от взагалі не зрозуміло, от, чесно кажучи. Но суть в тому... А ось тут може прохід якийсь є, мені здається. Ні, тут нема проходу. Ну, власне кажучи, да, закриті зони, вони ось у нас помічені ось таким ось кольором. Таким ось сіроватим відтінком. А оці ось зони, оце от ті, що ще не відкриті. У мене є така думка, що, можливо, це зони там, де будуть відбуватися якісь DLC. Ну, я можу помилятись, звісно. Ну, як бачите, вони недоступні, їх не можна відвідати, до них потрапити не вийде у нас. За межу карти ми не зможемо вилетіти. А оці дві зони якраз таки знаходяться за межою карти. Значить, все ж таки, для чогось вони тут заготовлені, так би мовити. Не просто так вони там знаходяться. Ну, якщо на цю ігру будуть DLC, то я їх з задоволенням пройду, це без заперечень. Так. DLC-шки я пройду з задоволенням великим. Да, в цілому їм тут ще є місце на карті, де DLC можна робити, де нові території додавати. Да, Володь, можливо, на працювання, так би мовити, ну не знаю. Бо позначені ці ж точки не просто так, вони позначені такими, якими ми їх можемо досліджувати. Ось, територія недосліджена. Ось, бачите її колір. Ось зелена досліджена, ось недосліджена. Ось у нас зони є недосліджені, там, де мене ще не було. Власне кажучи. І якраз таки ось такі самі території. Незрозуміло, що там буде робитись на них. Ну, то вже в майбутньому побачимо, власне кажучи. Так, збірник. А що в нас у збірнику цікавого? А щось таке. А, це закляття, ого. Я зрозумів. Ну да. Це закляття в нас. Тут ще купа предметів для облаштування виручай кімнати. Тут ще збирати і збирати, як бачите. Багато всього можна збирати. Я ще й не все зібрав. Подивіться, скільки тут ще всього можна зібрати. Вороги. Ще й не всіх ворогів, виходить, відкрив даже. Да ладно. А кого ще не відкрив? Я ще й не всіх ворогів відкрив, ви представляєте, да? Ну, я бачу, тут деякі вороги в декількох екземплярах представлені. Можливо, якраз таки на тих зонах, там, де я і був. Там, де я ще не був, точніше. Можливо, якраз таки ті вороги там і знаходяться. Ну, власне кажучи, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ворогів ще я не, скажімо так, не знайшов. Цікавий момент. Мітли тут у нас всякі. Інгредієнти, тварин всіх зібрав. Сторінки Ревеліо. Теж тут ще багато-багато збирати сторінок по світові. Інструменти, ну це в мене все є. Так, а що тут у нас? А, це нові предмети показуються, я зрозумів, да. Нові предмети показуються. Талант якийсь буде? А, ні, таланта у нас навряд чи буде, тому що, власне кажучи, я рівень собі не підвисив. Ну, на цьому, власне кажучи, Hogwarts Legacy офіційно можна вважати пройденим. Ігра справді чарівна, дійсно чарівна. Радий, що в світі, скажімо так, Гаррі Поттера вийшла подібна ігра з таким величезним світом, хоч і не з оригінальної історії про Гаррі Поттера, но все рівно, хоч ця історія не була оригінальною, як я сказав, вона була чарівною і неперевершеною. Доволі цікава ігра. Приємно було її проходити, мені сподобалося її стрімити. Я особисто для себе можу сказати, що буду перепроходити цю ігру, напевно, ще не один раз. Це без заперечень. І я впевнений, що гратиму в неї ще багато разів. Так, а ну мені цікаво ще деякий момент перевірити. От вихід в головне меню. Хочу дещо глянути зараз. Так, новий персонаж, додатковий вміст. Додатковий вміст це, да, це DLC типу. Угу. Ну да, це в нас... О, маска яка, блін, прикольна. Прикольна масочка. Ну цієї штуки в мене немає, це треба купувати окремо. Ну це не DLC, це так, чисто костюмізація, так би мовити.
Так, а ну-ка, новий персонаж, хочу дещо подивитися. Ну да, на даний момент кращої гри ще не було. Так, ага, нової гри плюс, я так розумію, не буде, да? Шкода, звісно, що нової гри плюс не буде, но... Це те, що я хотів перевірити якраз таки. Ну, на цьому все. Hogwarts Legacy пройдено. Напевно, вже завтра почнемо стрімити якусь іншу гру, про яку я не буду говорити. Це буде, так сказати, спойлером невеличким для вас. Сюрпризом. Так, народ, а у нас фон довго стояв? Скажіть, будь ласка. А довго фон стояв? Я що-то не помітив, коли я не помітив, коли я фон включив. Дуже дивний момент, ладно, неважно. Якось так трапилось, що я фон включив і, власне кажучи, навіть не помітив цього. Не звернув увагу. Ладно, буває. Так, на цьому все на сьогодні. Всім дякую, хто був присутній на стрімі. Було приємно поспілкуватись, був радий пострімати. Завтра приходьте, буде нова гра. Завтра вже дізнаєтесь, що саме за гра якраз таки. О 19-й стрім буде, так що приходьте, буду радий пострімити, буду радий поспілкуватись з вами і поговорити. Ага, як меню вийшов, дякую, Володь, бо щось я навіть не звернув уваги на те, як фон поставив, з голови вилетіло зовсім. Ну, а на сьогодні все. Підемо відпочивати. Всім дякую, добраніч, бережіть себе. До завтра.